неділю стояли в облозі, нас оточили, відбили, не знаю скільки атак, кожен день по дві, по три атаки відбивали. Розкажіть про втрати от противника, що за техніка і якої модифікації? 82-й танки, два ми спалили, а один підбили, він потім ночі його витягнули. У них ще був один танчик. У них взагалі було 4 танка в атаці участвували. 4 танка проти хлопців, які стояли в рідкодузі. Ну, просто собі вибили за своє. Тому хлопці героїчно відстояли, паніки не було. Навпаки, підняти був дух після підбитого першого танку і зразу пішов другий і третій. 72-й танки російського виробництва, навіть екіпажі, я так думаю, що там російські. Чому? Тому що на слідуючий день приїхав Красний Крест російський, і вони провіряли, вони вбитих не забирали з поля бою. Напевно, це були жителі Луганської та Донецької області, а танки з танків позабирали людей. То я так думаю, що це все-таки були російські громадяни. Вони припиняються обстріли. То, звісно, росіяни. Звідки у сепаратистів танки, авіація? Це регулярні війська Російської Федерації. Це вже ясно всім.